У Сумах відкрився центр рекрутингу української армії. Це спільний проєкт Генерального штабу, Міністерства оборони та органів місцевого самоврядування. Тут не працює ТЦК, кандидата лише консультують фахівці з приводу майбутнього влаштування в армію. А звертатись до закладу можна навіть, якщо отримав першу повістку. Сам рекрутинговий центр, він призначений для того, щоб максимально надати інформацію, проконсультувати, пояснити, розкрити всі ті вакансії по всіх підрозділах, військових частинах по всій Україні. Звісно, ми в першу чергу зацікавлені, щоб наповнювати нашу Сумську бригаду територіальної оборони, наш прикордонний загін, наш полк Нацгвардії, наш артилерійський реактивний бригаду і інших. Дівчата, фахівці, пройшли відповідні навчання, знають всі звання, повністю компетентні і готові, і навіть попередньо вже почали надавати там інформацію, роз'яснювання, показувати вакансії для того, щоб наші хлопці робили вибір. Рекрутинговий центр, може такий міф, це спосіб мобілізувати ще когось? Ні. Тут люди не уповноважені, тут не видають повістки, тут надають тільки інформацію. І якщо хтось зацікавився, то вони супроводжують всю процедуру. Чи то спосіб на контракт, чи то спосіб мобілізації, щоб саме людина опинилася на тій вакансії, на тій посаді, котру і вибрав. Тут може отримати будь-яка людина інформацію, де вона зможе проходити свою військову службу, якщо в неї таке бажання. Багато людей, які, наприклад, спочатку повномасштабного вторгнення пішли захищати країну, і якщо у людини є бажання проходити службу, наприклад, в Збройних силах України або там в прикордонних військах, він приходить, каже, в мене є і повністю його тут консультують. Так що ще раз всім дуже дякую, слава Україні. Запрошують кандидатів не тільки на бойові посади. Українське військо також шукає операторів БПЛА, розвідників, водіїв. Центр співпрацює напряму з військовими частинами. І головна умова, щоб доброволець потрапив на ту посаду, яку й обрав. Сьогодні, насправді, унікальна ініціатива, напевно, прецедентів таких не було взагалі в історії. Коли під час війни, під час гострої фази війни в воюючій країні людям надається можливість обрати підрозділ і обрати посаду. І забезпечено відповідно нормативно алгоритми і механізми, як людина потрапляє в свій підрозділ на свою посаду. От саме про таку можливість мережа наших центрів, де надають інформацію про ці можливості і де допомагають і знайти свій підрозділ, і зрештою визначитися, на яку посаду людина найкраще підходить, сконтактувати з підрозділом і після відповідної підготовки в обов'язковому порядку розпочати військову службу на конкретній посаді в конкретному військовому підрозділі. Зараз гостра необхідність всім включитися в захист батьківщини. І саме про можливість свідомо підійти і обрати, як і де я буду захищати батьківщину. От саме про це центр рекрутингу української армії. Це 29-й центр по всій Україні та другий в Сумській області. Загалом, з моменту старту рекрутської кампанії консультацію отримали близько 10 тисяч чоловік, третина з яких вже долучилась до лав Збройних сил України. Рекрутуватись бажаючі містяни зможуть у головному офісі ЦНАПу, а отримати додаткову інформацію можна за телефонами.